Сергій Іванович був серед перших, кого 35 років тому після вибуху реактора відправили у Чорнобильську зону. Один із перших, хто туди попав, нас попало 140 чоловік 2 травня для будівництва наметового містечка. Потім приїхав уже полк, було 2500 кременчуцьких хлопців до 30 років. Займалися, по-перше, дрітяним з колючої проволоки огородженням зони, от була розбита зона, а потім уже в зонах відчуження дезактивації. Чоловік розповідає, проблеми зі здоров'ям після тривалого контакту з радіацією відчув практично одразу. Контакт з радіацією відобразився на здоров'ї буквально з осені 87-го року. От, став себе погано почувати. Це проявилася печінка, шлунок, головна біль, головокружіння і так далі. І по наростаючій. Потім в 91-му група інвалідності. І пішло дві операції, пішло, поїхало. Серед чорнобильців практично здорових людей немає. Це я вам скажу з повною відповідальністю. З мого намету з 12 чоловік, з ким ми спілкувалися до останнього, вижило до цього часу 3. Таких, як Сергій Іванович, у Кременчуці налічується 2400 чоловік – ліквідаторів та постраждалих від аварії на ЧАЕС. Усі вони в тій чи іншій мірі потребують лікування та реабілітації. І таку допомогу їм надають у єдиному в Україні спеціалізованому терапевтичному відділенні у міській лікарні відновного лікування. Щорічно курс реабілітації тут проходять 550 пацієнтів-чорнобильців. Відділення забезпечено усіма необхідними медпрепаратами. У Чорнобильському відділенні, де лікуються наші ліквідатори, є повний запас усіх медикаментів виробів медичного призначення. І дуже дякую міському голові і міській владі, тому що забезпечення ще покращилось, у 2 рази збільшилось фінансування на медикаменти. У відділенні для ліквідаторів створені комфортні умови перебування. Для реабілітації доступно понад 20 видів фізіотерапії. Ванни, лікувальна фізкультура, масаж, апаратна фізіотерапія, лікувальний басейн, мінеральні води, гідропатія, спелеокамера. Відділення розраховано на 30 ліжок. Курси реабілітації для ліквідаторів безкоштовні. Усе фінансується за рахунок бюджету. Одна така віддушина, якби це нас реабілітаційний центр. По-перше, сама обстановка, от десятиріччями зложена така традиція, де неспішно тебе вислухають, де негучно розмовляють, де спокійна бесіда, де уважний медперсонал. Дякувати тим людям, які піклуються про це. Я так розумію, це керівництво міста, горздрав, відділ і так далі, і тому подобне. В інших містах, я знаю, спілкуюся з чорнобильцями, то слабіше це все проходить. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.